У Хмельницького «Сокола» чергові тренування. У залі клуб проводить щоденно від 2 до 3 годин. На підготовку до наступного матчу в екстралізі в нього є тиждень. У попередньому з одеським «Юніламаном» хмельничани виграли. У ворота супернику гравці «Сокола» поцілили 5 разів. Кращим бомбардиром став Олександр Педяш, йому належать 3 голи. Ігра була дуже для нас, я би сказав, тяжелою. Пропустили перший в початку матчу. Слава Богу, що ми не опустили руки, швидко відігрались. Ми провели дуже хорошу атаку і забили другий м'яч. І, вроді би, все почувствовали, що наша гра, ми повинні виграти. Забили третій. Ну і все, додержали до другого тайму, а в другий тайм вийшли. Вже впевнений, все спокійно. Хмельницький «Сокіл» із 4 перемогами в чемпіонаті продовжує лідирувати. Таке турнірне положення, запевнили в клубі, є закономірним. По підготовці команди в мене застережень до команди просто ніяких немає. У нас було достатньо часу, достатньо можливостей для того, щоб правильно підготувати команду міжсезоння і докомплектувати другу четвірку. Наступний матч в екстралізі хмельницький «Сокіл» зіграє вдома з львівською «Енергією». Востаннє команди зустрічалися в Хмельницькому на міжнародному турнірі з футзалу «Кубок Свободи». Тоді хмельничани обіграли львів'ян з рахунком 3-1. Та це, за словами головного тренера «Сокола», не привід для недооцінки суперника. Досить таки агресивно, можу сказати, себе енергія відчуває на полі, проповідує такий динамічний футбол, і там загалом багато вихованців. І моїх, і гравців, які грають за збірну, ну, буде надзвичайно, я вважаю, складна, інтересна гра для обидвох команд. Найбільше ж в команді чекають на матч з херсонським «Продексімом», діючим чемпіоном вітчизняної екстраліги. Він запланований на 11 листопада в нашому обласному центрі. Їм не можна давати грати в свою гру, тобто їм потрібно на кожному, так сказати, клаптику поля заважати, тому що якщо ти даєш свободу, плюс вони підписали 2 бразильців, теж дуже хороших виконавців, тому треба грати максимально некомфортно для них, щоб не давати їм простору. Тому не хочу теж нічого казати, ми будемо готуватись, будемо розбирати команду і побачимо, як воно все буде. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.